давнину, щоб стати козаком, новоприбулий на Січ, тобто молодик, повинен був пройти навчання, так званий вишкіл, і потім відповідні випробування. Зараз вони теж мають місце, хоча і в дещо спрощеному варіанті. Я також вирішила спробувати козацький стиль життя. Тож на наступний рік кидаю собі виклик пройти козацькі випробування під керівництвом, звісно, Олександра Притули. Козаки – це вільні, озброєні люди. У кожного із них обов'язково мала бути шабля. Тож першим етапом мого навчання тире випробувань буде володіння шаблею. Кості Гордієнка, видатний кошовий атаман запорозького козацтва, він сказав, що наша воля знаходиться на кінчику нашої шаблі. На кінчику шаблі знаходиться душа козака. Тому шабля – це одушевлений предмет такий для козацтва. Взагалі-то на шаблях, як правило, писались якісь карби. От у мене на шаблі написано «Без нужди не виймай, без слави не вкладай». Отже, мені вручили шаблю, а вона неабияка важка. Намагаюся не подавати вигляду і повторюю вправи. Олександр пояснює, як знайомитися із шаблею, як правильно тримати та робити базові рухи. Володіння шаблею в просторі – це називається фланкіювання. Яким чином? Перша вправа ми будемо робити, дивися, от просто уронили шаблю і підняли її. Потрібно пам'ятати про правильну стійку. Ноги трохи зігнуті, права попереду. Вправа вісімка виглядає легко. Пробую повторити. Ні, Настя, це не танці, це не отакі танці. А дивися, це удар. Удар звідси і звідси. Тепер зворотня вісімка, ті ж рухи в іншу сторону. Важливо міцно тримати шаблю і прокручувати її. Такі елементи козаки примудрялися застосовувати у бою часто верхи на коні, а у мене поки що на своїх двох не дуже виходить. Зауважу, що навчання молодика тривало роками, а моє поки що кілька годин. Тримати шаблю більш-менш навчилась. Тренуватися рубати будемо спочатку на лозинах. А тепер таку лозину потрібно розрубати шаблею. Далі треба навчитися атакувати і захищатися у поєдинку. Той, хто атакує, намагається потрапити в голову і по ногах. Тож потрібно заблокувати удар, натомість повернувши шаблю, вдарити супротивника. Ну що, козаки, зарахуємо козачці Насті це випробування? Згода? Згода! Супер! Чекаю наступних випробувань.